До нашої студії завітали Антон Гаврилов, саксофоніст, власне, про якого ми сьогодні будемо більше розповідати, і його батько Олег Гаврилов, а власне, не просто батько, а й музикант так само, так? І зазвичай, Вітя, саме на батьків лягає ота перша відповідальність розгледіти в дитині свій талант. Коли ви зрозуміли, що у вашого сина є хист до музичного мистецтва? Ну, після того, як 3 роки ми пиляли акордеон, ну так, не дуже успішно, то коли виповнилося 9, якось ми випадково потрапили до класного викладача. Денькович Семен Давидович, в корабельному центрі позашкільної роботи. І якось перше, друге, третє заняття бачу, в дитини очі горять. Він приходить, каже, треба купити кларнет. Я кажу, купи сопілку, який кларнет. А коли вже ми купили цей перший кларнет, бачу дитину пу-пу-пу. І так Семен Давидович каже, в нього дар, треба розвивати. Кларнет, саксофон, вперед, вперед. Ну і досі. Тобто треба все ж таки зрозуміти, який інструмент ближче дитині до душі, так? Тому що можна хотіти, щоб займався музикою, є відчуття ритму, так? Але не підходящий інструмент. Так. Чи був у Антона вибір, ким може він стати, музикантом чи, наприклад, спортсменом? Я думаю, що краще у Антона запитати. Це насправді трохи больна така тема, тому що я дуже люблю футбол, і в дитинстві я ходив на футбол, але совміщав ці заняття з музикою. Але батько мені одного разу сказав, що все, ти більше не будеш ходити на футбол, тому що там може бути якась травма, через яку ти не зможеш грати. Тому це було для мене нелегко, але я все ж таки вирішив займатися музикою. Тобто такий, була така сторінка в житті, так? Травматичний вид спорту, футбол. А до речі, він заважає заняттям музикою. Все зрозуміло. Дуже коротко зрозуміло. Ти не завжди грав на саксофоні. Чому звернувся до цього музичного інструменту? Чим він тебе так зацікавив? Можливо, хто надихнув? Насправді, наш мій викладач Юрій Сергійович Руль з коледжу музичного. В коледж ти поступив як кларнетист, так? Ні, як саксофоніст. За 2 роки до цього я дізнався про те, що Юрій Сергійович викладає там, і мені дуже сподобався цей інструмент, я захотів на ньому грати, а кларнет з саксофоном, вони трохи схожі друг з другом. І я почав грати на саксофоні, мені сподобалось це більше, тому що це більш популярна музика, саксофон – це більш популярний інструмент, ніж кларнет. І тому я вирішив більше упору робити на саксофоні. До біг-бенду потрапив за допомогою свого викладача, він тебе запросив, чи як це трапилося? Так, у нас майже всі, багато людей, які вчаться на музичному відділі естради в училищі, багато хто з нас грає в біг-бенді. І ось ти став переможцем, так, студент, отримав стипендію, так, розкажіть, будь ласка, трішки про це, чи їздив батько разом з тобою? Ні, батько зі мною хотів. Хотів. Запрошували викладача. Або батька. Так, це в Дубаї. Я своє місце, я поступився місцем, я думав, що треба, щоб поїхав Юрій Сергійович. Я і так завжди поруч. Так, спочатку ми побачили оголошення, що проводиться стипендіальна програма, і я подумав, чому б не зробити якісь кроки для цього, щоб взяти участь. І ми записали два відео з моїми однокурсниками, яким я теж хочу подякувати, тому що без них це мало що случилося б. І ми перемогли в відбірковому етапі, і вже на фінал, на фінальне прослуховування нас запросили так, до Дубаї. Що взагалі можна грати на саксофоні? Все. Можна від класичної музики грати до поп-музики, до фанку. Фьюжн. Я знаю, що у вас досить творча сім'я, і раніше ви взагалі виступали з цією сім'єю. Як зараз? Так само чи ні? І зараз так само. Ми, якщо є нагода, самі собі, знаєте, жодного дня без концерту. Дійсно так? Так. І встигаєте скрізь? Ну, коли як, але завжди намагаємось і встигаємо. Встигаємо. Не можу вас просто так відпустити з нашої студії, не попрохавши хоч щось зіграти на саксофоні. Я вже бачу ці здивовані очі, але що тут дивуватися? Якщо є музичний інструмент, це просто без цього ніяк. Добре.
треба буде декілька хвилин, тому що там ще треба налаштувати цю тросточку, поставити. Може ще. А, то в нас ще навіть є можливість проглянути за цим процесом, так? Так, так. Підготовки. Як то кажуть, те, що залишається за кадром. Бо здається, ну що тут, взяв собі, ну майже труба, взяв, подув і все. І починаєш грати. Що для того, щоб грати на саксофоні, потрібно володіти ну, якби яким грудним оцим диханням? Чи є якісь вправи? Чи потрібно їх виконувати кожного дня? Чи це просто входить в звичку? Чи це не кожен може грати на такому музичному інструменті? Насправді, пару місяців назад я брав урок у київського викладача, який сказав мені про свою методику. Він каже, що дітей, які приходять до нього вчитися грати на саксофоні, перші декілька місяців вони взагалі не беруть в руки інструмент. Вони просто займаються тим, що займаються пресом, вони просто качають прес у нього на уроках. Угу. Тому що це дуже важлива частина нашої гри, це опора, на яку ми спираємось. Тому ось ці вправи треба робити, для того, щоб гарно звучати. Чи є якась культурна вправа, яку ми могли показати зараз нашим глядачам? Ну, вона звучить трохи смішно, але також, щоб, щоб розвивати звук, треба займатися на муштуці. Тобто я можу продемонструвати, просто знімаю там муштук і біля фортепіано сидите, нажимаєте клавішу на фортепіано і робите потім нижче. І так ви розширяєте діапазон, і це трохи смішно звучить, але це реально дуже приносить пользу. Допомагає, так? Так. Круто, класно. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за цей майстер-клас. Бачите, друзі, ми заодно побачили оце за кулісся, власне, як музиканти готуються до виступу дуже швидко. Не декілька хвилин, навіть, я б сказала, декілька секунд одразу так чук і все. Бо як така професіонали, вони майже завжди готові, так? Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні були Антон та Олег Гаврилови, творча сім'я, музична сім'я. Дякую вам, що ви до нас завітали.